Колишнього заступника міністра з питань тимчасово окупованих територій Юрія Гримчака, якого підозрюють у шахрайстві, залишили під вартою. Сьогодні Чернігівський апеляційний суд залишив без змін рішення Деснянського районного суду Чернігова про обрання запобіжного заходу. 60 діб тримання під вартою із можливістю внесення застави у 6 мільйонів гривень. Таке рішення ухвалив Деснянський районний суд 17 серпня. Адвокатка підозрюваного Тетяна Матяш це рішення оскаржувала. Вона сказала, що заставу не внесли, чи буде робити це хтось із родичів Юрія Гримчака, їй невідомо. Підозрюваний залишиться у Чернігівському СІЗО. Другий підзахисний Тетяни Матяш – родич Гримчака Ігор Овдієнко. Апеляційні скарги на його запобіжний захід суд не задовольнив у понеділок 2 вересня. Тетяна Матяш сказала, що вони звертатимуться до Європейського суду з прав людини. Нагадаємо, Юрія Гримчака затримали ввечері 14 серпня під час отримання грошей. Тоді правоохоронці вилучили 480 тисяч доларів. Усього Гримчак та його помічники, за версією слідства, мали отримати 1 100 000 доларів. За ці гроші Юрій Гримчак разом із Ігорем Овдієнком нібито обіцяли фірмі допомогти отримати дозвіл на будівельні роботи у Києві. Обидва звинувачення заперечують.